іншу проблему скажу. За диверсію, яка сьогодні відбувається в парламенті, коли більше 100 депутатів сидять з подвійними громадянствами, потрійними громадянствами, крім українського паспорту, тримають якісь там російські, ізраїльські паспорти, офшорні паспорти, і ще Бог знає що. Оце настояща диверсія, тому що виходять, розказують, клянуться на вірність українському народові, а самі гроші тримають в офшорах, паспорти там тримають і так далі. Два тижні ми добиваємося, щоб парламент розглянув цей законопроект, і щоб ми для депутатів, які мають по кілька паспортів, забрали депутатські мандати. Прийняття цього законопроекту блокує Юлія Тимошенко, моя шановна колега, тому що її другий корупційний партнер Олександр Онищенко, газовий олігарх, який продав її, купив у неї посаду міністра екології, він її, очевидно, попросив, щоб вона блокувала цей законопроект, бо він сказав, що в нього 5 паспортів. І тому я два тижні добиваюся. Здавалось би, да, 90% українців підтримує, щоб у депутатів, які мають по кілька мандатів, забрати по кілька паспортів, забрати депутатські мандати. Юлія Тимошенко сім не згодна, вона блокує. І через її комітет, який очолює Григорій Немиря, блокується цей законопроект, бо без висновку комітету голова парламенту не може внести його до залу. Тому ми будемо добиватися, щоб цей законопроект був розглянутий у залі, і щоб народні депутати України, які мають по кілька громадян, були позбавлені депутатських мандатів, щоб державні чиновники, прокурори, судді, які мають по кілька паспортів, були позбавлені громадянства. Крім того, що дуже важливо, президентський законопроект, який пропонує позбавляти громадянства всіх українців, які мають інші паспорти. Я проти цього. Це неправильно, і ми цього не підтримуємо в парламенті з однієї причини. Тому що люди, коли поїхали на заробітки за кордон і отримали там паспорт, не від доброго життя, а тому що їм треба сім'ю було годувати. І вони не бісяться жиру, як депутати по 5 паспортів. І тому простих українців не трогати, а відповідальність у вигляді забрання мандату тільки в депутатів і чиновників. Олег Валерьевич, от ви мене послушайте, возможно, я вам сейчас как бы подброшу правильную информацию, потому что вот все представители правоохранительных органов, вот мы в начале недели обсуждали этот вопрос, и они говорят, люди добрые, остановитесь, нельзя лишать гражданства тех людей, которые находятся в розыске, иначе они автоматически попадают под юрисдикцию тех стран, паспорта которых у них остаются, а Украина в этом случае остается буквально ну вот ни с чем. Абсолютно правильно, тому я еще раз наголошую, что рядові громадяни України, в тому числі і бігліці, не попадають під дію цього нашого закону. Ми пропонуємо розповсюдити відповідальність тільки на діючих депутатів Верховної Ради, на державних чиновників, діючих суддів, прокурорів, СБУшників. Не можуть люди в спецслужбах, в правоохоронних органах, у Верховній Раді, в уряді, в адміністрації президента бути з кількома паспортами, крім українського. Це становить загрозу національним інтересам України, національній безпеці країни. Тому ми наполягаємо на тому, щоб цей законопроект був прийнятий, і користуючись нагодою перебувати в ефірі вашого шановного каналу, я знову, користуючись нагодою, звертаюсь до моєї колеги Юлії Тимошенко. Юлічка, я чекаю тебе на дебати. Давай обговоримо дуже важливі для українців питання. У тому числі я звертаюся до вас, дорога Юлія Володимирівна, не блокувати прийняття в парламенті закону про відповідальність депутатів, суддів, прокурорів за подвійне громадянство. Да, ми б могли вже два тижні назад прийняти цей закон і забрати в депутатів мандати, а таких більше 100 чоловік у Верховній Раді, якби ви не блокували прийняття цього закону. Я сподіваюся, що ви мене почули, мільйони українців, які вимагають справедливості, теж того ж від тебе вимагають, дорога Юля.